Якщо ви регулярно сплачуєте комунальні послуги і не маєте боргів, це не означає, що завтра до вас не прийде Дніпрогаз. Ця історія сталася з однією родиною, якою протягом 12 років газопостачальник вимагає сплатити 1000 гривень, що заборгував попередній власник житла. Родина Зінченко поміняла квартиру та переїхала до нової оселі 15 років тому. А через 3 роки до них почали приходити листи щастя від Дніпргазу про борги попередніх власників. От це от вони шлють, щоб я уплатила борг в течение 5 днів. От це от останнє, що вони мені вже прислали, принесли, говорять, розпишіть. Я ні за чого розписуватися не буду, я не Мирошниченко. Вона бросила мені ту бумажку, все, будьте вдома, 14 числа вам прийдуть обрізати вас. Ціна питання – 1050 гривень. Але жінка не розуміє, чому повинна сплачувати чужу заборгованість, коли вона щомісяця розраховується за газ. На 1 апреля, іюля, у мене 111 гривень переоплати по моєму лицевому счету. У нас совершенно другой лицевой счет, абсолютно. Зінаїда Віталівна неодноразово зверталась до абонентського відділу газопостачання, але жодна зустріч не дала результатів. Найдіть, говорю, основання, говорю, зняти з мене цей долг. Вона говорить, вас таких у мене 19 тисяч. От попередження, що будьте добри, або оплатите долг, або ви будете відключені від цього газопостачання. У Дніпрогазі визнають, борг стосується іншої особи. Прийшла повестка на Мирошниченко, тому що він длительний період не з'являвся на зв'язі. А платити треба, долг росте. З новим абонентом заключено в 96-му році, ще до того, як виїхали старі. Але це ні о чому не говорить. Цю провину Дніпрогаз перекладає на нового абонента. Тут питання в другому, що один абонент вибив, на нього продовжується насчитуватися, значить, задовженість, а другий абонент об этом почему-то не сказав газовому хозяйству. Правозахисники ж кажуть, що вимагати борг згідно законодавства можна протягом 3 років. А громадяни повинні звертатися до всіх інстанцій у письмовій формі. Потребитель, який столкнулась с такой ситуацией, должна направить Днепрогазу претензию, в которой указать момент фактического вселения в это помещение. Если есть спор о суммах, которые необходимо оплатить Днепрогазу, необходимо также приложить копии квитанции. Якщо ви не маєте можливості стояти у чергах, а ваші звернення залишаються без уваги, надсилайте скарги поштою. А щодо родини Зінченко, у Дніпрогазі пропонують у черговий раз принести всі документи. Дмитро Вронський, Євген Дрозд, Віталій Правдюк. Деталі.